Краса Буського гарду. У Тернополі відкрили виставку фотографа-натураліста з Первомайська Дениса Кривого. Він фотографував для міжнародних видань, зокрема для National Geographic. Коли Росія почала повномасштабне вторгнення в Україну, пішов добровольцем у підрозділ сил спеціальних операцій. Загинув у Бахмуті в травні 2023-го. Виставку фотографій Дениса організувала його дружина Галина Волгіна. В обласному художньому музеї показали 122 фотороботи Дениса, каже жінка. Вони всі про Буський гард. Це національний парк, який знаходиться біля Миколаївщини і простирається аж до Вознесенська. Багато фотографій зроблено, коли ми їздили з ним разом, і це все безсонні ночі, тому що треба, щоб на світанок бути там, встати десь о 3-й ранку, бо літом воно дуже рано стає, щоб приїхати на місце, вибрати локацію, підготуватися. Якщо це зйомка птахів, то треба бути ще раніше взагалі до того, як почне світліти навіть. Це вже 12-та виставка робіт Дениса Кривого. Головна її мета – зібрати кошти на допомогу підрозділу, в якому служив фотограф, каже Галина Волгіна. На пам'ять про чоловіка вона створила благодійний фонд «Сяо». Саме таким був позивний військового. На цей момент вже було придбано 3 «Мавіка» різної вартості, плюс дуже багато дрібниць всяких, таких як камери, антени. Будь-яку картину можна придбати, приходьте на виставку. Під час заходу показали відео, на якому Денис Кривий розповідає про свою роботу. Сама професія вимагає величезне терпіння та фізичне витривання. Часто доводиться працювати в важких природних та погодних умовах. Але те відчуття ейфорії, яке виникає під час зустрічі з природою один на один, прикриває будь-які труди. Фотограф Андрій Майовський розповів, що товаришував із Денисом Кривим. Такий він був завжди веселий, завжди привітний, ніколи не пам'ятаю, щоб на щось жалівся. Ну і по фотографіях таке саме, ну все світиться, все дихає. Оглянув виставку Георгій Боровик зі спілки фотохудожників Тернопільщини. Враження чудове. Видно, що людина спостерігала і жила цим світом. Серед відвідувачів виставки – переселенка із Запоріжжя та волонтерка Оксана Цуцко. Ну, дуже мене вразила ця виставка, дуже яскраві кольори. Видно, що автор робіт мав дуже глибока в нього душа. Мені дуже подобається ця картина про відчуття грозового шуму. Виставка фоторобіт Дениса Кривого в художньому музеї триватиме до 7 серпня. Максим Сказків, Лілія Лобур, Василь Панчук. Суспільне новини. Тернопіль.